Я б з гордістю ношу однострій. Зброя і бронежилет – речі для мене звичні. А синьо-жовтий на плечі – то мій оберіг. Влучно стріляю, з парашутом стрибаю, глибоко пірнаю, гори долаю, що завгодно можу. Болото перейти, марафон пробігти, мінне поле пропусти, людину спасти. В житті багато пізнав, калібр під ціль обирав, у ціль влучаю, страх на ворога наганяю. Різні машини воджу, хоч легкову, хоч броньовану, арту вмить наводжу. Щодня тіло і мозок треную, топографію, медицину, тактику опановую. Під час стрільб відточую влучність, на полігоні проходжу злагоджене. Я, мов куля, що не обираю собі ціль. Готовий зупинити кривдника в будь-якій точці. Для мене немає різниці, хто скривдив країну мою. Я присягнув захищати державу, насторожі стояти її. Свободи і незалежності непохитні. І я ніколи не зраджу народу України. За світле майбутнє кров проливаю, життя віддаю. Я пам'ятаю і своїх побратимів шаную, які життя за Україну віддали. Я в першій шерензі стою, пліч-опліч з братами ворога з України виганяю. Стрій міцно тримаю. 24/7 я народові служу, під камінням і кулями стою. Готовий плече підставити, тілом закрити. Я – безпека твоя. Моє ім'я – Національна гвардія.